Сплачували податки у бюджет ДНР і фінансували поширена. Служба безпеки України викрила на Дніпропетровщині українську продовольчу корпорацію, яка фінансувала терористів. Підприємство займалося дистриб'юцією оптових партій продовольчих товарів через торговельні мережі у різних регіонах України. Згідно матеріалів слідства, компанія мала частину активів на тимчасово окупованій території Донеччини і сплачувала там податки. Загалом, за даними СБУ, вона перерахувала у бюджет. ДНР понад 4 мільйона гривень. Крім того, корпорація робила відрахування до фонду пошиляна на підтримку російських окупаційних угруповань. Під час обшуків у складських та офісних приміщеннях компанії та квартирах фігурантів виявила фінансові документи, чорнові записи та електронні носії інформації з доказами незаконної діяльності. Триває слідство. У 2014 році засновники комерційної структури перевели частину її активів на підконтрольну українській влади території Донецької області, а після повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину. Інша частина бізнесу увесь цей час залишалася на тимчасово окупованій території Сходу України. При цьому власник компанії налагодив там збут продовольства і перерахування одержаних прибутків на користь місцевої окупаційної адміністрації. Постачання продукції здійснювали через афілійовані комерційні структури, які перебували у захоплених районах.